Василь Ябур достав від президентка Словацької Республіки крест князя Прибини 3-го ступеня за ісключительні заслуги у розвиткові Словацької Республіки і за заслуги при кодифікації русинського язика на Пряшівщині. Як оцінюють русини Закарпаття цю награду? Ми високо цінимо труд Василя Ябура, кодифікації русинського язика для русину Пряшівщини, і всієї Словакії у розвитку лінгвістичної науки для народів русинов. Но нам, русинам Закарпаття, котрих Сталін замкнув в СССР і передав нас у УССР, всякое упоминання про язик русину піддавалося судовим репресіям. Як при українських комуністах котрі говорили з нами на чистій українській мові, так і при нинішніх націоналістах теж дуже на українській мові, но остаються як одні, так і другі антируські власти. Якщо в Словакії труди по кодифікації русинського язика суть подвигом, достойним награди від президента держави, та ще й вища нагорода державна за заслуги у розвитку Словакії, то в Україні такий самий труд по кодифікації русинського язика, печатання книг, виявляється злочином антиукраїнською риторикою, обвинення от СБУ в сепаратизмі. Наконець, русинам обвинення тепер клеють «измена родине». То есть лен за самое упоминание, что є русини, русинський язик, література, почти мільйонний народ, з його русинським національним русинським язиком, теж кодифікованим. Конституція України, хоч у самому, теж ущербна, бо Верховна Рада українських комуністів зламала і добрі європейські закони, наприклад, закон про референдум республіканський місцевий, по якому держава Україна сотворилася, тільки утворилася держава, депутати-комуністи зразу одняли з того закону право на місцевий референдум, тобто то, що мали австрійці донині, від нас забрали. І ми б не дуже були удивлені тому, якщо б ми не бачили, як нещасно мовчить Європа і так називаємий Євросоюз і славна Америка. Не осуждаємо їх, не обіжаємося, но оцінку даємо. Уви, всі говорять про демократію, а у центрі Європи мільйонний народ не має права назватися по своєму імені і по своєму говорити. Да ще й хто требує свої права, включається злочестива державна машина репресій. Зачем нині українським націоналістам критикувати власть сталінську, беріївську, совєтську, українську, комуністичну, якщо вони нині займаються хужими ділами? Ведь, говорять, доноси були при Сталінові. А хто нині наповнив тисячами доносів СБУ проти русинов? Ніч це не поміняло. Доносчики завжди були одного спорченого вида люди, котрі нібито продержавні, а реально непридатні для державотворення. Русини ж Закарпаття нині державотворчий народ, котрий хоче допомагати всім людям, всім народам мати свої права, а в'єдно з ними, наскільки дозволить нам Господня воля жити в мирі і у злагоді.